Замість 60-50 в Україні набрали чинності зміни до правил дорожнього руху. Відтепер максимальна швидкість у містах і селах не має перевищувати 50 кілометрів на годину. Та чи дотримуються автомобілісти нових правил? Наш Сергій Єременко провів експеримент. То кого ж більше на дорозі – порушників чи слухняних водіїв? Дивіться далі. Ми зустрічаємося з Андрієм Климчуком, який допоможе нам провести експеримент. Він аналітик кампанії «За безпечні дороги» і озброєний тим, що не так давно злякало б автомобіліста-порушника – радаром. А як він працює? Ну, тут виставляється поріг швидкості, який фіксується, тобто 50 кілометрів. Перші три дні дії нових змін до правил дорожнього руху пана Андрія особливо не тішать. Мовляв, тих, хто дотримується швидкісного режиму на дорозі – одиниці. Тим паче, що фото та відеофіксації порушень в Україні ще не запровадили. Поки не буде фіксації, воно буде впливати тільки на свідомість людей. Тобто вони вже знатимуть, що 50. А коли буде фіксація, їм буде легше призвичаєтись, і вони будуть їздити. Багато хто вже починає зараз їздити 50 кілометрів, ну, там, де дозволяють умови. Хто порушує, а хто ні, покладаємося на неупередженість техніки. Згідно з Кодексом України про адмінпорушення, штраф передбачено, коли швидкість перевищена більше, ніж на 20 кілометрів. Тобто, якщо автомобіль рухається швидше за 70 кілометрів на годину, за це штраф – 255 гривень. Тут 66 вже. 66, 57, 65. Ого. Сьогодні ще просто така погода дощова, тобто вони не так швидко їдуть, коли мокра дорога, тому що... Ну... А так зазвичай скільки? Може бути і 80 кілометрів? Так, 80 і 100 я бачив на цій ділянці. О, 88. Рекорд сьогоднішній поки що. І це за перші 5 хвилин експерименту на дорозі, де чи не кожні 200 метрів – світлофор або пішохідний перехід. Ми змінюємо місце та їдемо на жвавішу трасу. О, 96, 100, 119. Чи реально за такого водіння інших кермувальників самому дотримуватися швидкісного режиму, також перевіряємо. Їдемо столичним середмістям 50 кілометрів на годину. Тартан'яни українських доріг. За нашою автівкою швидко збирається черга з інших машин. Дехто не витримує і обганяє, іноді смугою для громадського транспорту, що також є порушенням. Зате тішить, що он попереду нас їдуть такі самі товариші, які дотримуються правил дорожнього руху. Самі ж водії до дорожніх новацій ставляться неоднозначно. Хтось схвалює. А того, що не ганяють уже. І ви не ганяєте? Ні. Їхати потихеньку, це нормально. Хтось критикує. Наприклад, де є три полоси, там 50 кілометрів не має бути. 50 кілометрів мають бути такі вулиці, де переходять світофори, дві полоси. Можна було не обмежувати швидкісний режим, а просто підняти штрафи, і це було б дієво. До речі, штрафи за перевищення швидкості не змінилися. У громадськості та ЗМІ з огляду на це накопичилося чимало питань до Нацполіції, так само, як і щодо запровадження фото- і відеофіксації порушень ПДР. Правоохоронці пообіцяли скликати цієї п'ятниці прес-конференцію і все роз'яснити. Сергій Єременко, Олександр Резнік, програма «Вікна», СТБ.